Вітаю! В ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. В Тернополі заборонено проводити масові заходи в приміщеннях. Громадський транспорт щодня мають дезінфікувати. В лікарнях масковий режим. Про це повідомила заступниця міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, таке рішення прийняла комісія, яка розглядала ситуацію із захворюваністю на грип. Нагадаю, начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак повідомив, що епідемії грипу в Тернополі немає. Більше про це далі у сюжеті. Це Тернопільська міська лікарня номер 1. Медична директорка Наталія Воронко розповіла, в інфекційному відділенні перебуває 23 пацієнти з гострими респіраторними захворюваннями. 7 з них з пневмонією, каже, медичний персонал використовує маски. Ми запровадили в нашому лікувальному закладі посилений режим з приводу підвищеної епідемічної ситуації захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання та грип. Маски від сьогодні носить увесь персонал лікувального закладу, а також його відвідувачі. І відповідно з такою ситуацією ми стараємося обмежити відвідування пацієнтів, щоб не поширювалося вірусне захворювання в лікувальному закладі. Заступниця голови міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко каже, комісія Тернопільської міськради з техногенної безпеки створила штаб, який щодня збиратиме дані про кількість хворих на грип. Вона розповіла, які дані на сьогодні. Всього захворіло станом на 15 число 143 людей. Діти 84 становлять в цьому. До року 3 дітей, до 4 років 32 дітей, від 5 до 9 років 22 дітей, від 10 до 14 років 14 дітей і від 15 до 17 13 дітей. Школярі становлять 39 абсолютне число. Госпіталізовано сьогодні всього 11 з них. П'ятеро дітей. Також Ольга Ярмоленко прокоментувала, чому комісія заборонила проводити в Тернополі масові заходи. Діти пішли навчатися. Діти були розмежовані, вони були по домівках своїх, а зараз вони пішли в колективи. Начальник міського управління культури і мистецтв Олександр Смик розповів, які заходи відмінять. В усіх наших закладах, закритих приміщеннях до рішення штабу призупиняються масові заходи. Що це могло бути? Це могло бути наше урочене до Крут, це урочене до Дня Соборності, які відбудуться тільки на вулиці. Тільки на вулиці буде водохреще відбуватися, тобто на вулиці не заборонені. А в закритих приміщеннях от до кінця цього місяця от планувалось такі заходи, напевно, ми їх призупинимо. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми звернулись до директора «Тернопільелектротрансу» Андрія Мастюха. Він сказав, що на підприємстві є розчин неохлору, яким працівники дезінфікуватимуть тролейбуси. Комісія міськради скасує рішення заборонити проведення масових заходів в приміщеннях, коли штаб моніторингу захворюваності повідомить, що кількість госпіталізованих знизиться, розповіла Ольга Ярмоленко. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Марії Павелєвої, від початку року за медичною допомогою через грип звернулися 2276 осіб. За минулий тиждень госпіталізовано 203. Дванадцять нагород розіграли на чемпіонаті з плавання «Різдвяні усмішки» в Тернополі. Участь у змаганнях взяли понад 80 дітей – від 8 до 10 років, повідомила організаторка заходу Катерина Барабаш. За її словами, це чемпіонат Тернопільської спортивної школи номер 1. Відбувся він у спортзалі цього закладу. Як це було, Анжела Шова розповість. Розпочався чемпіонат з плавання «Різдвяні усмішки» парадом учасників та естафетними змаганнями. У них взяли участь три команди – «Різдвяна зірка», «Різдвяні пастушки» та «Різдвяні колядники». Діти змагалися разом зі своїми батьками та тренерами. Олександру Табачинському 7 років. Він з команди «Різдвяна зірка». Хлопчик розповів, як проходила естафета. В естафеті взяв участь і батько хлопчика Петро Табачинський. Ми не перший рік беремо участь в змаганнях, це вже другий рік з молодшим сином. У нас є ще старший син, з яким ми також теж приймали участь в цих змаганнях. Вони згуртовують дітей між собою, згуртовують дітей з батьками. І говорить, що ми є сім'я спортивна.
Після естафети учасники змагалися у басейні. Вони пропливали дистанцію 50 метрів одним із трьох стилів – на спині, вільним стилем або брасом. У такому віці діти вже визначаються з тим стилем, який їм краще вдається, на якому вони показують кращі результати. Отож, кожен плив стилем, яким в нього кращі результати, і він претендує на призове місце. Восьмирічна Софія Рубас 3 роки займається плаванням. Я тільки що плила 50 метрів спиною. Організаторка чемпіонату з плавання «Різдвяні усмішки» Катерина Барабаш розповіла, з якою метою його проводять. Основна мета – це є спортивні групи, це найменші наші дітки. І зараз уже для них просто є такий змагальний період, щоб вони побачили свої результати, щоб вони вчилися, як правильно треба стартувати, як правильно треба завершувати ці змагання. І показували, працювали над своєю технікою, і відповідно вони підтверджують свої результати, вони виконують розряди. Це робиться завжди в присутності батьків, щоб батьки бачили і націлювали на дітей, що це є праця. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Катерини Барабаш, чемпіонат з плавання «Різдвяні усмішки» проводять 10-й рік поспіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.